Під звуки повітряної тривоги кілька десятків людей спускаються в укриття художнього музею. Ці люди – учасники проєкту «Music Ambassadors Tour 2024». Серед них 11 представників найбільших фестивалів та концертів з 11 країн Європи. Сін Йоргенс від початку повномасштабної війни підтримує Україну донатами. У 2022 році ми вирішили віддавати 1 крону з кожного квитка у Вега в Копенгагені. І зараз, за майже 2 роки, ми продали близько 475 тисяч квитків. І за ці роки ми передали 61-62 тисячі євро. Сін розповідає, це його перший візит до України. Він вже побував у Києві, Бородянці, Ірпені. Каже, вражений усім побаченим. Важко навіть уявити, що я тут. Вчора я навіть не зміг заснути через ці враження. Я не розумію підґрунтя цієї агресії. Спустившись у це укриття, побачивши цих людей, я стаю ближче, щоб зрозуміти, що тут відбувається. Тому що це важко зрозуміти, коли ти в іншій частині Європи. Перечекавши повітряну тривогу, делегація вирушила на екскурсію Чернігівським валом. Маркус Вірш приїхав з Німеччини. Він представляє фестиваль «Das Fest». За весь час, каже Маркус, вони задонатили 30 тисяч євро. Я вперше в Україні. І так близько до цієї історії, що триває останні 2 роки. Я ніколи такого не очікував. Це як емоційні гойдалки, коли ти повертаєшся до готелю, трохи заспокоюєшся, дзвониш своїм друзям, починаєш говорити і відчуваєш, що ти не хочеш зупинятися говорити про це. Організаторка туру амбасадорів Мар'яна Мокринська розповідає, від початку повномасштабної війни це вже 2-й проєкт з іноземними діячами культури, який Всеукраїнська асоціація музичних подій організувала разом з USAID. Кожен з них реально має свою індивідуальну історію. Хтось вже підтримує стабільну Україну. Наприклад, один організатор з Словаччини, який в цьому році вже пригнав 10 швидких допомог на нашу лінію фронту в Краматорську. Мар'яна Мокринська розповідає, з 2022 року вони працюють з 28 європейськими фестивалями та залучають зібрані кошти на культурні потреби. За ці кошти, які збираються, фандрейзяться, ми допомагаємо будинкам культури після деокупацій, відновлюємо або купляємо апаратуру, якої не вистачає для проведення заходів саме. В тому числі ми підтримуємо зараз реабілітацію цивільних і всіх, хто взагалі постраждав від війни. Україна вже зникає шпальтгазет. При співпраці саме з музичними подіями – це можливість залишатися в фокусі. Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.